Із гаслом «Чесних більше» про старт своєї виборчої кампанії заявив кандидат у президенти України Анатолій Гриценко. Журналістам показали, як працюватиме його штаб. Невеличкі скромні кімнати, бо команда тільки взялася обживати приміщення. Більшість людей на волонтерських засадах. Офіційно у штаті усього 20. Попереду, каже Гриценко, багато роботи. Уже запланували кілька ділових зустрічей. Ми вже починаємо фактично старт кампанії, вже маємо юридичне право для цього. Вона передбачає не тільки роботу тут, а роботу з людьми в регіонах і в країні, і за кордоном. Наша виборча кампанія буде, по суті, позитивною, моральною. Ми не будемо розгортати, у нас їх немає, фабрик тролів. Ми йдемо до перемоги чесним шляхом. Це важливо.